на питання нашим гостям. Якщо у вас є, то, будь ласка, да. Є гарантія, да? Чи можливо, не запитання одне, але з двох частин я хочу, щоб відповіді були на всі, на дві частини. Перше, за ким затримка просування цього закону? І друге, чи є така гарантія впевнена? А можна уточнити, ви поставили питання, затримка з законом і з підписанням вимагання? Ні, затримка чи за Верховною Радою ще, чи не треба, чи з підписанням. І далі, чи є гарантія того, що президент підпише? Якась невпевненість. Давайте я надам Олегу Ігоревичу. В них є певна процедура проходження кожного закону. Після того, як голосує Верховна Рада і направляє цей закон, проходить певний момент, коли вона відправляє його до президента на підпис. Потім після того президент направляє до Кабінету міністрів за проведенням аналізу, чи не створює там певні перешкоди. В даному випадку цей закон Кабінет міністрів доручив організувати аналіз Держкомтелерадіо. Ми направили листи зацікавлені органи влади, отримали на них відповіді. І хочу поінформувати, що вчора я підписав і направив на Кабінет міністрів заключення про те, що ми пропонуємо підписати цей законопроект. Тобто зараз очікуємо, буде звернення Кабінету міністрів і після того підпис. Хоча оф-рекордс певні дискусії, проблеми йдуть по цьому закону, але вони ні в якому разі, я виключаю можливість вето, тому просто процедурно. Гарантія є, так. А скільки чекати, хтось ще на це? Ну, я сподіваюся, що сьогодні Кабінет міністрів направить на президента, в даному випадку, я думаю, що це в 2-3 днях питання. Але підкреслюю, отримаємо закон, потім після того має бути постанова Кабінету міністрів, бо далі вже це виконавча влада працює. Ми теж, от як спілка журналістів зібрала сьогоднішню конференцію, так би мовити, на упередження, ми так само вже підготували цей проєкт постанови в Держкомтелераді і одразу будемо його вносити. Але уряд має потім проголосувати, дати нам доручення. До речі, я думаю, що буде створений такий самий механізм, ми зараз займаємося реформуванням Державного телебачення і радіомовлення, працює державна комісія на базі Держкомтелерадіо, я її очолюю. Кожен понеділок ми проводимо відкриті засідання цієї комісії, де обговорюється за тиждень, що зроблено, що треба далі зробити. Я думаю, що ми таку ж саму комісію створимо абсолютно відкриту для проведення нашої реформи, і будь-хто зможе взяти участь, вони будуть публічні, ми видаємо спеціальний бюлетень, і далі в такому тижневому режимі ця комісія буде йти. Виникли проблеми, в понеділок приїхали, чи потелефонували, отримали відповідь, і то чи інше рішення державного рівня буде оперативно здійснено. Дозвольте запитання, Олег Ігорович. Я представляю районну газету Сумщини, тут зі мною приїхали колеги, деякі не приїхали, ті, хто хочуть попасти з перших місяців реалізації пілотного проєкту на роздержавлення. Скажіть, будь ласка, буде якісь квоти? Бо ми, Сумщина, мабуть, як ніхто з областей, готова до роздержавлення, у нас мінімум державних дотацій, ми працюємо на госрозрахунку вже давно. Чи будуть квоти? Бо дехто з редакторів переживає за те, що може не втрапити в оцей список. Дякую. Згідно закону, ми як орган центральної виконавчої влади маємо зробити перелік всіх бажаючих, хто хоче йти в пілотний проєкт, виписати процедуру. Потім ми маємо затвердити цей список в Кабінеті міністрів. Це ми сперечалися з приводу цього, але думаю, що це правильно. Це піднімає статус всього нашого проєкту, коли буде цей перелік видань, затверджений урядом України. Ніяких квот, це ми говорили із коаліцією, говорили з прем'єр-міністром, ніяких квот. Ні в мінус, так би мовити, ні в плюс, норм, планів, як в добрі старі часи, їх не буде тут однозначно. Хто подасться, в який час подасться, ну, я розумію, що буде хтось, нас ми в січні отримуємо, чи в лютому пропозиції, а хтось, згідно з нашим характером, там, 3, 4, 5, 6 місяців подумає і так далі. От протягом року, де поки буде йти пілотний проєкт, то буде відкритий цей перелік. Єдине, що кожен раз нам вже треба буде затверджувати цей перелік в уряді, а процедура внесення на засідання уряду, вона вимагає там місяць чи півтора часу, поки будуть погодження. Тому це не буде, так скажімо, що сьогодні хтось захотів з понеділка, і в понеділок вже це рішення прийнято. Можна уточнити це питання? Теж Сумщина. Скажіть, будь ласка, буде пріоритет яким газетам, яким редакціям?
пріоритетів, аби потрапити в цей пілотний проєкт? Немає ніяких пріоритетів. Є всі, хто згідно закону мають право. Будь ласка, цей перелік відкритий. Дивіться, я зараз хочу сказати, що як чиновник не маю права зараз давати якісь коментарі чи відповіді, враховуючи, що президент не підписав ще цей закон. Але в нас є Тетяна Кочужинська, яка проведе аспекти веде, і вона буде вести панель. І прийдуть представники фонду держмайна на цю, яким треба це питання задати. Що стосується нас, як тільки буде створена ця комісія державна, яка буде займатися реформуванням, то відразу треба це питання ставити. Далі воно приймається протокольне рішення, і ми вносимо якісь, якщо потрібно, зміни чи листи на Мінекономіки, чи Кабмін і так далі. От треба таким шляхом іти. Якщо зараз хтось хоче щось прискорити от за той такий період, поки хтось не підписав, так далі, давайте в такому в прямому ефірі, я кажу, телефонуйте, і будемо в ручному режимі їх притримувати, щоб ми дуже поспішали. Вы не имеете в виду, да, мораторий? Да. Есть, конечно. Ну, вот такой есть. Ну, вновь таки, мой мобильный телефон 050 355 4700. Вот у кого такие оперативные питання виникають, телефонуйте, будем говорить с губернатором, с мэром, там, чи с кем треба в этой ситуации говорить. СМС включить. Яка область, яка назва? Не чую. Просто питання в зв'язку з тим, що завжди було обмеження, що оскільки ви там державні комунальні, то для вас нічого не положено, у вас десь не стояло і сиділо. А тільки для приватних ЗМІ були ці грантові програми. Так що у вас є, чи якісь обмеження? В частині грантового проєкту, який був грантових проєктів, які були в рамках проєкту програми Ради Європи і Європейського Союзу, це трохи пілотна для нас напрямок роботи, тому що в рамках проєктів Ради Європи грантів не було. Гранти видавали, як правило, і видають, наприклад, Європейський Союз. В нас в рамках проєкту гранти надавалися громадським організаціям і засобам масової інформації, особливо які працювали на сході України або висвітлювали події, розвиток подій на сході України. Хочу сказати, що гранти – це є особлива адміністративна процедура, яка передбачає публікацію інформації про гранти, подача і так далі. В рамках наших взагалі заходів по проєкту, і така робота буде продовжуватися в рамках інших проєктів, проводяться просто заходи, до яких залучаються засоби масової інформації, редактори. От, наприклад, я вам хочу сказати, що до Страсбурга ми запросили представників 6 засобів масової інформації Східної України на Міжнародний форум демократії. Це, звичайно, не грант, це такий пунктуальний одна поїздка, але такі речі можна
буде теоретично передбачити в майбутньому. Чи буде грант в рамках нових проєктів Ради Європи, оці, якщо будуть? Наразі я не можу про ці речі говорити, бо у нас один проєкт запускається, він менший, другий наразі ще не підписаний, тому я не буду забігати в цьому сенсі наперед. Можу тільки сказати, що треба дивитися про різні можливості. Як правило, Європейський Союз, представництво Європейського Союзу, там є певні можливості. Чи зараз наразі якісь по цьому напрямку, чи для засобів масової інформації, треба дивитися. Але я думаю, загалом такі можливості існують. Треба, знаєте, дивитися так, як цікавитися цими речами, і ми, безперечно, готові допомогти. Якщо конкретно у вас будуть запитання, от де шукати, що робити, то ми можемо спробувати як мінімум порадити, а як максимум, якщо у нас будуть такі можливості, то безперечно про це повідомити. Наприклад, та програма грантів, яка була оголошена в рамках проєкту, вона була оголошена у нас на сайті Офісу Ради Європи. Тобто сайт Офісу Ради Європи, там є, може бути така інформація теоретично, але не так часто, швидше винятково, у нас це взагалі перший раз в Офісі Ради Європи по цьому напрямку. А на сайті представництва Європейського Союзу, я думаю, обов'язково таку інформацію треба дивитися. Є так само USAID, є інші донорські організації, які дають гранти засобам масової інформації. Але, знову ж таки, я думаю, що тут треба відслідковувати цю інформацію. Сподіваюся, це може не зовсім конкретно в тому на питанні, що ви очікували, що, наприклад, можливо, я би був набагато щасливіший сказати, що у нас є програма грантів з 1 січня, але наразі я таке сказати не можу. Ні, просто обмеження немає, по статусу комунального. Обмеження, дуже правильно, так, пані Тетяна юридично повертається до суті питання, обмежень немає. Ну, пан Роман вже сказав, що обмежень немає. Я би хотів що відзначити. З Радою Європи ми працюємо по стратегічним проєктам, по таким масштабам, це законодавча сфера і так далі. Але є багато інших грантодавців, які, так мовити, точково працюють. Ми зараз провели з ними цілий ряд перемовин, і як тільки розпочнеться наш процес, на сайті Держтелерадіо ми будемо популяризувати, куди можна звертатися, з якими питаннями. І я думаю, що спілка журналістів отримує певні гранти на розбудову цього проєкту, вже так точково, які мають дійти до редакції. Але ми для себе ще бачимо другий напрямок. До речі, ми по грантам навчились, ми зараз, розробляючи закон, імплементуючи про суспільне телебачення, радіомовлення, ми маємо серйозну дуже грантову підтримку і на технічне забезпечення, і на інші речі. Але ми зараз працюємо з великими компаніями, з німецькими, польськими, які займаються інвестиціями в пресу. З тим, щоб ми могли з часом, потім після того, як пройде процес роздержавлення, після того, як ми зорганізуємося, встановимо його, знайти нормального, такого цікавого європейського інвестора. Це одне з теж таких ключових завдань. Це трошки інше. Грантові і інвестиційні кошти. Шановні колеги, нам треба продовжувати дивитися. Якщо це безпосередньо стосується, може, Держкомтелерадіо, бо в нас по конкретиці, по юридичних питаннях запланована наступна сесія, дорожня карта закону реформування, то просто в нас готові інші спікери, які нададуть інформацію. Якщо безпосередньо до Олега Ігоревича, то давайте ще одне питання і потім буде наступна сесія. Закон передбачає право влади мати інформаційні бюлетені. Скажіть мені, хто буде цю грань розділяти для інформаційних бюлетенів? Згідно закону, Держкомтелерадіо має моніторити цю ситуацію. І ось якраз та комісія, про яку я говорив, вона буде відслідковувати в щотижневому режимі. І вона буде, ну так звано, третейським суддєм, і той, хто потім може від імені влади впровадити. Закон, ну там прописано, це, напевно, ще в юристів ще перепитаєте точно це питання, але я дякую за відказ. Для держави, для комунальних місць, заборонена, крапка. У вас трошки більше. Ну,
Ну, це знов таки, хай краще Тетяна як юрист відповість. Як по мені, це і друковані засоби масової інформації закон підпадає. Але Тетяна Катюжинська відповість на це питання в ході своєї панелі. Адресував зараз Тетяні, от останнє ваше питання, це чисто правова відповідь. Що стосується підтримки, ми якраз зараз ведемо консультації і проробляємо можливість пільг, економічних пільг для учасників пілотного проєкту і подалі для тих, хто буде роздержавлюватись. Ну, але знов таки, у нас просто конференція трошки випереджає зараз ті кроки, які мусимо ми зробити. Що стосується папір, ну це вкрай складна тематика. Ви знаєте, що Жидачівський комбінат припинив своє, його неможливо на сьогодні поновити. Обговорюється з європейськими партнерами можливості співпраці поставках паперу. Це дійсно одна з таких ключових для галузі проблем. Шановні колеги, нам просто треба виконувати. Якщо у вас є питання, ви можете зараз в кулуарах підійти один-двоє колег, у кого є питання. Шановні колеги, зараз у нас наступна панель, яку модерує головний юрист Національної спілки журналістів України, секретар НСЖУ Тетяна Катюжинська. Називається «Дорожня карта закону про реформування». Я думаю, що багато юридичних питань, правових питань, організаційних будуть відповіді на них далі в ході цієї панелі. Будь ласка.